Прошивай садок дитячий. Ось і виросли малюки, що недавно вчилися ходити, говорити. Здається, тільки вчора вони прийшли перший раз з мамами за ручку у дитячий садок. І вже прийшла пора сказати прощальні слова. Сьогодні, 1 червня, в День захисту дітей у дошкільному навчальному закладі номер 5 – випускний. За традицією, це свято проводиться на свіжому повітрі. Сцена, територія гарно прикрашені квітами, кольоровими кульками та стрічками. Усміхнені та трошки схвильовані наші випускники прощаються з дитячим садочком. А ми, в свою чергу, говоримо – до побачення, щасливої дороги!